Візьми купюру та ложку і зроби фокус без підготовки. Дивись, вона пройшла наскрізь. Зараз я тебе навчу так робити. Але для натхнення мені потрібна твоя підписка та лайк. Секрет – це дві однакові ложки. Їх треба скласти ось так. Вставляєш ложки в купюру і все майже готово. Великим пальцем підіймаєш задню ложку і виходить неймовірна ілюзія. Потім ложки ховаєш в кишеню, а купюру віддаєш на перевірку. З тебе лайк та підписка.